французьке мереживо, і шовк, шифон, і сітка, перлини, і паєтки. Усе це тренди сезону випускний бал 2011. Одинадцятикласники цього року вибагливіші і стильніші хочуть мати дорогий вигляд. Серед примх – клубні піджаки і по дві сукні на випускний. Наскільки це вразливо для батьківських гаманців, дізнавалася Олеся Варламова. Чоловічими костюмами складніше, вибору менше, а ціни кусаються. Вадим до сьогодні шукає свій образ на випускний. В інтернет-магазині вдалося купити майже все. Такий ансамбль разом з ремінтем та туфлями обійшовся у 2,5 тисячі гривень. Ну, мені залишилось купити піджак, але його дуже трудно знайти піджак, який підійде тому образу, який ти хочеш себе сотворити на випускний вечір. Батьки дуже щедрі, думаю, що вони дуже багато захочуть потратити гроші на свого улюбленого сина.